сьогодні у випуску. Окупанти посилюють угрупування на підступах до Оріхова. Дівчина шукає батьків, яких російські військові видворили з тимчасово окупованої території. Вилікували понад 300 військовослужбовців за рік повномасштабної війни в обласному кардіоцентрі. Близько 11 батальйонно-тактичних груп сконцентрували російські військові поблизу Оріхова. Про це Суспільному повідомив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, це третина від загальної кількості окупантів на запорізькому напрямку. Вони збільшують цю кількість з середини лютого. Вони збільшують загальну кількість, вони її можуть ще збільшити десь приблизно на 6-7 батальйонно-тактичних груп. Тобто довести до рівня 18, можливо, навіть 20. Поступово ось це угруповання, яке концентрується в напрямку Оріхів, воно вже фактично це третина від загальної кількості на Запорізькому плацдармі російських окупаційних військ. Через деякий час це взагалі буде вже і половина. І коли, наприклад, уся ця маса перейде в наступ, і, звісно ж, вона почне знищуватись, то буде втрачатися її боєздатність. Я не виключаю навіть такого сценарію, що після досить серйозного тиску, наступального тиску в напрямку Оріхів, може відбутися якийсь злам в їх обороні, і тоді буде розігруватись уже зовсім інший сценарій. Напівпорожні вулиці та жодної вцілілої будівлі. Це місто Оріхів, котре у 8 кілометрах від лінії фронту. Місцева жителька Тетяна Шкрюба розповідає, в її 9-поверхівці з 71 квартири залишились мешканці лише 3. В оселях немає світла, води, газу та опалення, каже жінка. Дали нам ті газові обогрівати, горілка ж є маленький такий квадратик обогрівати. Ну та як виходить. Жалко, сльози давлять. Квартира велика? Так, 3 кімнати. А ми чоловіком у кухні, і все в кухні, те, що нам треба, а все остальне закрите. Жінка розповідає, щодня годує покинутих котів та собак. У мене 12 котів у підвалі, ну це ті, що в нашому домі, а то ще ж приходящі, собачки, ну всі, хто є, люди, хто є такі дуже. А де знаходити їжу і її усі? Гуманітарку для котів привозять, спасіба їм. Привозять із притулка «Шанс», приїжджають. Вони в мене забрали 2 котиків, захворівших дуже, забирають собачок. Світлана Беспалько мешкає в Оріхові разом із чоловіком. 5 грудня біля їхнього будинку розірвався ворожий снаряд. Вон прильот був. Прильот був прямо під цоколь кімнати дома, і все злетіло. Вікна повибивало, все стекло полетіло. Все це було в 3 години ночі. Пані Світлана в момент обстрілу спала навпроти вікна. Каже, дивом залишилась неушкодженою. Побило тоді і будинки сусідів. Не дай Боже, хтось тут ішов, це вижить нереально. Вон, що стовба зробило, стовп, які ці куски летіли. Ну, просто, що я ж кажу, що воно було ночі. На майже безлюдній вулиці мешкає Михайло Карлов. Чоловік каже, роботи у місті немає, хіба що ремонтувати сусідам дахи або вікна після обстрілів. Одного разу, пригадує чоловік, коли допомагав лагодити оселю, поруч з його автівкою влучив російський снаряд. В 15 метрах розірвався снаряд. Вилетіли всі вікна, да. Оце заднє поставив наперед. Так що, якщо кажуть, що на Таврі заднє наперед не підходить, не вірте. Все підходить, викруточка, все чітко. Ну а що робити? Надо ж, без машини важко зараз. За пальним їздить до Запоріжжя або Комишувахи, розповідає Михайло Карлов. Звідти привозить і необхідні речі для сусідів. Допомагають і волонтери, зазначає чоловік. Бо вони тут залишились один на один зі своїми, так скажемо, проблемами. Саме навіть раді цього і їдемо. Бачимо все, що зруйновано, та хочемо якось допомагати. Якось наша місія, мабуть, це.
запрещено збирати там дуже велику кількість людей, тому ми ділимо якісь райончики маленькі і невеликими купами також так, пробуємо, допомагаємо. Кирина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя. Дівчина шукає батьків, яких російські військові видворили з тимчасово окупованої території. Тетяна та Олександр Нечат – жителі села Скельки Васильівського району. Як повідомила Суспільному донька Юлія, окупанти депортували її батьків 14 січня. Втім, на підконтрольну Україні територію вони так і не прийшли. Наразі їхня доля невідома. Коли їх забрали до поліції, до відділка поліції в місті Дніпрородному, ми знали, що з ними, ну як… Плюс-мінус. Ми знали, де вони, і ну, родичі возили їжу, речі. Коли їх депортували, ми не знали. Ну, тому що вони неправильно думали. Мої батьки чекали звільнення. Є гарні сусіди, знайомі, гарні люди, які хочуть вислужитись та отримати гарну посаду, отак от людей здають. Це в нашому селі 4 випадки. Вчора зі мною зв'язався з ухабу чоловік. Ми знаємо, що їх ждали на наших блокпостах дуже-дуже багато людей. І він вчора зі мною зв'язався і сказав, що їх чекало близько 10 днів. Але ж ніхто не з'явився. Про зникнення батьків Юлія повідомила поліцію, Міністерство реінтеграції та Червоний Хрест. Із підозрою на інфаркт до Запорізького обласного медичного центру серцево-судинних захворювань потрапив військовослужбовець на позивний «Колобок». Чоловік воює на переносному зенітно-ракетному комплексі, боронить небо над Україною, зокрема, на Запорізькому напрямку. Щось сердечко прихопило мене. І скочив високий тиск і привезли мене медики. Надали допомогу якісну, швидко мене на ноги поставили. Я дуже задоволений, що потрапив прямо сюди. Ну, тут лікарі є, мають цей профіль. Кількість інфарктів серед молодого населення за останній рік збільшилась, розповідає директор обласного медичного центру серцево-судинних захворювань Іван Курпаяніді. Каже, наймолодший пацієнт з таким діагнозом – 28-річний військовий. Такий молодий возраст, ми вже, для нас це вже не новина, що такий возраст у пацієнтів буває. Це емоційні перегрузки, війна – це ж тяжка праця і постійно під стресом. Прооперували, стенд поставили, він буде жити. Операції в центрі роблять за допомогою спеціальних катетерів, які вводять в артерію на зап'ясті та проводять до коронарних артерій серця. Розповідає завідувач відділення інтервенційної кардіології та реперфузійної терапії Дмитро Єльніков. Пройшло відкриття коронарної артерії з послідуючим імплантацією стента. Така пружинка, яка за допомогою якої відбувається повне постановлення просвіту артерії. Наш профіль – це інфаркти міокарда, це різні аритмії, це стенокардії, гіпертонічна хвороба. І ми займаємося ще проблемою інсультних. Понад 300 військовослужбовців, які потребували невідкладної допомоги, та більше 1000 консультативно, вилікували у медичному центрі за рік повномасштабної війни. За словами Івана Курпаяніді, всіх пацієнтів закладу лікують безоплатно. Кирина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя. Запоріжанка Анастасія Кононенко певна, вартість 28 модульних укриттів, які встановили у місті, та 1500 інформаційних табличок до них вища за ринкову. Каже, інформацію брала з відкритих джерел – сайту Держзакупівель «Прозоро». І ми почали копирсатися в цій інформації і порівнювати. Так, у нас ціна таблички зазначена 673 гривні, здається, ну 700. Ми знаходили такого розміру, будь-якого іншого, значно дешевше. Потім щодо модульних укриттів, так, які знову ж таки був скандал, що вони там вдвічі дорожчі, ніж у Львові, Івано-Франковське.
Згідно з даними «Укрозора», за встановлення кожного модульного укриття з міського бюджету сплатили 410-420 тисяч гривень без ПДВ. Але знайти їх та скористатися складно, каже жителька Запоріжжя Анастасія Ракова. Дубові рощі. Я не знайшла укриття, поки гуляла парком. Не було жодної таблички, жодного вказівника на те, де знаходиться укриття. Людина не може в терміновому порядку зібратися та побігти до того укриття, коли відбувається масований ракетний обстріл. Жительки Запоріжжя ініціювали створення комісії, яка має перевірити вартість модульних укриттів та наявність табличок. І написали відкритого листа до міської влади. Під ним містяни поставили понад 1500 підписів. Також вони звернулися до Національного антикорупційного бюро України, Офісу президента щодо перевірки та аудиту витрачених бюджетних коштів. У свою чергу кореспонденту Суспільного відправили до Запорізької міської ради інформаційний запит стосовно вартості модульних укриттів та інформаційних табличок. Анна Червата, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя. Патрульні поліцейські знову перевіряють швидкість руху автівок у Запоріжжі. Для цього використовують прилад Трукам. Як повідомила старша інспекторка прес-служби патрульної поліції області Катерина Шевченко, вчора виявили близько 30 порушників. Сьогодні, станом на 14-ту годину, 20. На них склали відповідні постанови. Лазерний прилад вимірювання швидкості, називається він Трукам. Працює він в лазерному режимі, лазер наводиться на автомобіль, який рухається, вимірюється швидкість даного автомобіля, фіксується, зупиняється автомобіль, розповідається порушення, показується відеофіксація. Нагадаємо, що дозволена швидкість руху по місту – це 50 км на годину. Людей, які порушують більше ніж на 20 і більше кілометрів, і це фіксує прилад Трукам, патрульні притягають до адміністративної відповідальності. Відповідно, виносять на місці постанову, виписують штраф, сума штрафу складає 340 гривень. Дмитро Єфремов у 2011 році розпочав власний бізнес із виготовлення світлодіодного обладнання у Донецьку. Після окупації його рідного міста російськими військами переїхав у Бердянськ. Звідти також мусив тікати на початку повномасштабного вторгнення. Ми багато робили світлофорів, світильників для великого будівництва. Ми багато по нашому регіону працювали. Це Маріуполь, ми виготовляли більше тисячі світильників тільки на Маріупольський порт. Повністю вивезти обладнання, яке робили власноруч, не вдалося жодного із захоплених міст. Ми могли закупити там десь на 5 тисяч доларів якогось обладнання, але ми робили ЧПУ обладнання самостійно. В нас є стаж з цими станками, тому воно коштує більше, ніж ми потратили коштів. Якщо купувати таке обладнання європейського зразку, мабуть, це 100-150 тисяч доларів. У Дніпрі Дмитро почав відновлювати свій бізнес. Виготовляє жетони з гравіюванням, рекламні вивіски з підсвічуванням та світлофори. Однак зараз, каже чоловік, враховуючи необхідність мінімізувати використання електрики, багато його виробів не користуються попитом. Тому він намагається підлаштувати свій бізнес до нових потреб. Робить енергозберігаючі світильники із залишків освітлення для ювелірних вітрин. Вони працюють від любого USB-порта, там від ноутбуку, або повербанку, або якийсь зарядний пристрій. На інверторах багато таких пристроїв. Вони працюють від повербанку 12 годин великі, ось такі. Під ними можна працювати також, або там сидіти вдома. Багато таких світильників ми виготовили на передову. Вийти на рівень виготовлення продукції, який мав у Бердянську, каже, не може, бо не вистачає багато обладнання, яке залишилося в окупації. Дмитро чекає, поки його місто звільнять, і він зможе повністю відновити свою роботу та допомогти відновити розбиті росіянами міста. Яна Стойкова, Анастасія Трошина, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.